Под Одессой у Клеверного моста полицейские работники СБУ обнаружили схрон с оружием и боеприпасами. На место срочно прибыли представители взрывотехнической службы. Среди изъятого 3 гранаты и 7 корпусов от них. Ударно-дистанционный запал, 2 противотанковых гранатомета и более 400 патронов различного калибра. Весь арсенал оружия правоохранители направили на экспертизу. По відомості, за фактом незаконного поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Поліцейські встановлюють походження усіх предметів та осіб, які причетні до їх зберігання. Відповідно до чинного законодавства, подібні дії караються позбавленням волі на срок від 3 до 7 років.